Герой дня. П'яний водій протаранив дві автівки, ледь не врізався в кафе, а потім напав на знімальну групу АТН. ДТП сталося близько опівдня. В ДАІ обставини ДТП коментують коротко, без подробиць. Водитель 1975 року народження. Управляє автомобілем Mazda, двигався по переулку Театрально, де завершив наїзд на припаркованные у правого края проезжей части два автомобиля, после чего уехал с места происшествия, выехал на улицу Пушкинскую, где выехал за пределы проезжей части и остановился. Зупинив гонщика бордюр. До скляної стіни кафе навпроти автомобіль не доїхав всього кілька метрів. Власники автівок, які постраждали від шаленої їзди водія Мазди на провулку Театральному, спостерігали вже наслідки аварії. Мені позвонили, сказали, що машина розбита. Я вийшов, посмотрел передние левые двери, переднее левое крыло прописаны, ну, так, прилично вмяты. И бампером, левой стороной бампера, машина заехала впереди стоящую машину. Виноватці аварии власники побитых автівок знайшли аж за перехрестям. Водитель не реагировал, и было состояние, что он спит. То есть он вообще не понимал, когда его начали тормошить, это было, ну, минут 5. Он не понимал, что происходит, и говорил, все отсюда отошли. Далі було цікавіше. Після прибуття співробітників ДАІ водій Мазди пожвавішав. Та так, що довелося викликати службу охорони. Приїхали допомогти сотрудникам ГАІ, тому що був неадекватний громадянин, який участвував в ДТП. Він був в явному алкогольному оп'янінні, бросався на сотрудників ГАІ. Щоб не нарушав общественний порядок, ми слідили. Були приглашена наша служба охорони безпеки, чтобы пресечь действия этого гражданина. Я задержан или что? Прибуття знімальної групи АТН зовсім роздратувало агресивно налаштованого водія. Він вийшов на свіже повітря та направився до своєї автівки. Під час спроби інспекторів повернути учасника аварії в машину ДАІ, щоб продовжити оформлення ДТП, чоловік раптово накинувся на оператора АТН, цілячи в голову. Удар прийшовся на відеокамеру. Від тесту на алкоголь та медичного освідчення чоловік офіційно відмовився. Автівку доправили на штрафмайданчик. У Київському райвідділі від знімальної групи АТН прийняли заяву про напад під час зйомки сюжету. Галина Шподарева, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».